Ринок землі на сьогоднішній день існує. Його необхідно врегулювати, тобто дійсно прописати закон, який би чітко регулював земельні відносини, і всі до цього готові. То наше завдання на сьогоднішній день прописати, аби цей закон був прозорим, аби всі працювали в правовому полі, аби, скажімо так, в першу чергу ми мали захищеність того якраз малого і середнього бізнесу. Ми сьогодні повинні думати, як підтримати нашу аграрію, як щоб ми, Україна, не була лише сировинним придатком тієї Європи, а як би розвивати нашу промисловість, створювати робочі місця, створювати продукт з доданою вартістю, наповнювати наші бюджети податками, ну і, власне, розвивати наш аграрний сектор. У мене в районі одне з найпотужніших сучасних господарств. У мене польові землі 1500 гектар. Всього 5000 гектар землі орендуємо. Сучасна техніка, свій елеватор, своє сучасне підприємство, яке успішно працює. Але я не в змозі конкурувати з тими транснаціональними компаніями, які вже приготували мільярди доларів. Ми розоримося. Якщо я не в змозі, то більш дрібні фермери збанкрутують. Взагалі, я виступаю проти продажу землі, тому що земля – це національне надбання українське. Якщо вона продасться, то тоді вже нам, на мій погляд, тут не буде що робити українцям. Це моє переконання. Заступник голови громадської спілки Всеукраїнська аграрна рада Олександр Сліпченко каже, станом на 8 жовтня президенту України передали 120 тисяч підписів щодо того, аби відправив законопроект про обіг землі на доопрацювання. 9 жовтня відбудеться засідання аграрного комітету стосовно дати проведення парламентських слухань щодо законопроекту. Нагадаємо, Олексій Гончарук подав на розгляд Верховної Ради України про обіг землі, який передбачає її продаж. Олександр Гресь, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.